Щоб не було так, що людина їсть, допустимо, думає, що вона їсть 1500 кілокалорій, додасть там олійки, а виходить, що вона там 2000, а якщо ще там пару горішків з'їсть, то й 2500 кілокалорій, а потім дивується, ну чому ж я не можу схуднути. Тобто це все буде відповідати рівню його силової роботи, а рівню його силової роботи буде відповідати його власному гормональному рівню, який є на даний момент. До вечора в мене, навіть ближче до вечора, збільшується кількість адреналінових гормонів, які заставляють мене, навіть я такий більш енергійніший, навіть краще думати стаю, більш такий в мене, напевно, організм відправляє на пошуки їжі, самі розумієте, а потім типу якийсь там лікар досліджує ці всі аналізи, трактує вам ці аналізи, можливо, там ніякого лікаря немає, просто набивають собі ціну, насправді це вони трактують самі ці аналізи. Якщо це все в мене присутнє, ну для чого? Для чого мені ці всі аналізи? Ну для чого? Щоб потратити даром час і гроші? Привіт! Я персональний тренер Владислав Матейко і ви на моєму каналі Влад Ідеал Спорт. Сьогодні чергове відео у форматі «Тренуємося і спілкуємося». Я розповім вам про антиейджинг, про біохакінг, про харчування, про силові види спорту, зокрема бодібілдинг та фітнес, а також про тренування і все, що з цим пов'язано. Ну і, звичайно, відповім вже традиційно на запитання своїх підписників. Отож, починаємо. Для початку, чим хочу з вами поділитися. Ви знаєте, що дуже часто люди притримуються якогось харчування, якоїсь дієти, їдять там одні овочі і не можуть схуднути. І кажуть, ну як так, я там їм одні овочі, нічого такого лишнього не їм і не можу схуднути. А потім, коли починаєш їх розпитувати, вони говорять, та я собі там олійкою можу полити ті овочі. Друзі, щоб ви знали, то 10 грам олії – це 90 кілокалорій. Уявляєте собі? А якщо ви додали вже 30 грам олійки, то це вже 270 кілокалорій. І люди дивуються, а там десь вони ще горішки під'їдять, а там ще щось, і вони це все не враховують, а потім дивуються, ну чому ж я не можу схуднути? Друзі, ну перестаньте додавати різні такі продукти, які не включені в вашу програму харчування. Якщо ви хочете полити олійкою свій салатик там, чи овочі, чи ще кудись її додати, ну обов'язково включіть цю олію в свою калорійність. Щоб не було так, що людина їсть, допустимо, думає, що вона їсть 1500 кілокалорій, додасть там олійки, а виходить, що вона там 2000, а якщо ще там пару горішків з'їсть, то й 2500 кілокалорій, а потім дивується, ну чому ж я не можу схуднути? Зверніть на це увагу, обов'язково. Той, хто притримується харчування, зверніть на це увагу. Все, що у вас в програмі харчування, нічого зверху не має бути додаткового. Інакше ви не схуднете. Так, традиційно вже розкажу про своє харчування. До речі, хочу попросити вибачення. У мене 2 неділі тому сів голос, ще повністю я його не відновив, можливо, я зараз трохи розговорюся вже, але наразі якість голосу, на мою думку, не дуже гарна, тому прошу за це вибачення. Крім того, прошу вибачення, в мене є папуга породи Джако, я його накрив йому клітку темною такою матерією, тряпкою темною, але він все одно щось там свистить, говорить, особливо як він чує, що я щось говорю, починає щось там свистіти, говорити, різні звуки видавати, я нічого не можу з цим зробити, тому прошу за це вибачення. Крім того, в мене є собаки, які можуть будь-який час загавкати, тому також прошу за це вибачення, якщо вас це буде якось дуже сильно напрягати. До речі, як слово напрягати на українській мові, ви не знаєте? От давайте будемо звільнятися від русизмів в українській мові. Це не тому, що я не люблю російську мову. Російську мову я також дуже люблю. Більшість моїх книжок були прочитані російською мовою, більшість фільмів переглянуті російською мовою, адже мені вже 53 роки, хто не знає, і я жив ще в Радянському Союзі. Там, звичайно ж, була і українська мова, але все-таки більшість всієї літератури, всього кіно, всіх фільмів були на російській мові, самі розумієте. Отже, як же ж буде напрягати, я відкрив от собі спеціально Google-перекладач, як же ж буде напрягати українською мовою, перепрошую. От я пишу напрягати. І українською
напружувати. Ну, не знаю, мені здається, це не дуже підходить. Одним словом, якщо вас це буде дуже напрягати, ну, прошу вибачення за ці всі лишні звуки. Отож, рухаємося далі. Так, ну, до речі, моя ціль по-українськи говорити дуже-дуже чисто українською, а по-російськи говорити дуже-дуже чисто російською. Так, про що я вам розказую? Ага, про своє харчування, друзі, звичайно ж, про своє харчування. Отож, минулу неділю у мене був читміл на 4043 кілокалорії. І це був мій читміл без солі та підсолених продуктів. Це була вся моя повсякденна їжа, яку я споживаю. Ну, в попередній тиждень повсякденна моя калорійні всі ті продукти. Плюс я собі додав солодке, печиво, шоколад, цукерки та лукум. Ну і трохи цукру, декілька грамів до різних страв у якості спеції. Ну, а також вже використав і різні такі додаткові спеції. Зокрема, я використав такий набір спецій приправа до курки і додав його собі до м'ясних продуктів. Ну, а також трошки більше картоплі. Чим зазвичай я додав цю всю свою калорійність. Звичайно, це в мене було цей читміл, як вже всюди в мене 30% білок був збережений. В цьому читмілі 4043 кілокалорії. Ну, наразі цього тижня моя калорійність становить 2450 кілокалорій. Так, давайте... 2450 кілокалорій і найменший показник ваги за цих 3 тижні, тому що в мене базова калорійність у 2450 кілокалорій на 3 тижні. Ну, плюс я маніпулюю зараз трохи, додаю трошки калорій, зменшую. Одним словом, не буду вдаватися до цих всіх тонкощів, щоб не затягувати дуже довго відео. Найменший показник за цих 3 тижні, це якраз закінчується в мене цикл 3 тижні, становив 66 кг 900 грам, ну тобто в тих межах, що я хочу. Ну, а нагадаю, хто не знає, мені 53 роки, моя ціль антиейджинг, ніякого старіння, ніяка не екстремальна маса. І на цей рік я собі запланував, ну наразі, якщо нічого не зміниться, триматися в межах 66-67 кг, 66-67 кг і бути надзвичайно сухим. Тобто ця вага в мене може коливатися на протязі 3 тижнів, але до уваги я беру саме найменший показник. Отож, найменший показник за 3 тижні в мене становив 66900, тому надалі я залишаю цю всю базову калорійність свою 2450 кілокалорій. Ну і вже від неї далі буду все це розраховувати, всі свої читміли, а також коригувати цю всю калорійність на протязі цих 3 тижнів. Отож, в зв'язку з тим, що я втримав цю свою вагу, що я хочу в межах 66-67 кг, наступний читміл я планую на 7350 кілокалорій. Так, ну, ще розкажу трохи про своє харчування. До речі, цей читміл 4043 кілокалорії я з'їв за один раз пізно ввечері перед сном і відразу пішов спати. Ну, до речі, так само, як і в повсякденній калорійності, я їм все один раз перед сном, відразу йду спати, ніяких проблем з якістю тіла і з контролем рівня ваги в мене не виникає. Отож, що входить в мою калорійність щоденно цього тижня? Це 1 кг 310 грам різних овочів та фруктів, а також 543 грами м'ясних продуктів, зокрема от свинина, курятина, свиняче сало, шматок 10 грам. Ну і з круп в мене рис, також макарони вищого сорту. Також я використовую яєчний протеїн без смаку, щоб добити протеїнову білкову складову в калорійності 30%. Також курячі яйця в мене є, томатна паста, сухі дріжджі, декілька грам. Я собі роблю такий омлетик з яєчного протеїну. І сухі дріжджі, мальтодекстрин додаю от в цей омлетик, такий роблю собі, запікаю разом з овочами. Також кисломолочка, вже традиційно, як же ж без неї, це в мене кожен тиждень. Кефір, кисломолочний сир, також страви використовую м'яту, ісландський мох,
ісландський мох, ну і 5 грам креатину цього тижня я додав, 5 грам креатину, щоб трошки мені легше було робити різні силові вправи, але наразі в зв'язку з тим, що моя ціль не набір якоїсь екстремальної маси і збільшення екстремальних силових показників, ну 5 грам креатину наразі мене цілком задовільняють, ну наразі поки що так по креатину. Так, і ще цього тижня в мене є алкоголь, звичайно, кожен день, раз в 3 неділі я собі додаю щоденно калорійність алкоголь, спирт, тобто 4 грами спирту в день, безпечна доза, яка корисна для організму. Зокрема, от я собі додав мигдалевий лікер Бошков, такий мені подарував вдячний клієнт, він приїхав десь з Чехії чи Словакії і привіз мені такий лікерчик, дуже-дуже смачний мигдалевий лікер. Раніше я його пив, вже раз додавав повсякденну калорійність, але щось він мені тоді не дуже, нормально, але не дуже. А от зараз він мені дуже-дуже посмакував, і цих 15 грам я собі наливаю, там в цих 15 грамах лікера 4 грами спирту. І він такий прикольний, мигдалевий смак має, лікер Бошков. Ну, дуже прикольно, дуже мені подобається мигдалевий такий лікер. Ну і звичайно ж, кава в мене в повсякденній калорійності є 150 грам. Каву я дуже люблю, п'ю її в першій половині дня. Також я п'ю на протязі кожен день п'ю 3-4 літри води, сіль ніяку не вживаю. Ну і моя актуальна форма, ніяких, до речі, як я вже говорив, так, їм 1 раз в день, відразу йду спати. І моя актуальна форма буде на значку до цього відео, а також на перших секундах до цього відео. Я сьогодні або завтра ввечері стану під електричним світлом в залі, гарно сфотографуюсь, щоб було видно всі м'язи, і ви побачите, що ніяких змін зі мною не відбувається в якості тіла. Також мене дуже часто питають, скільки коштує такий раціон, який я харчуюся. Недорого, друзі, я спеціально порахував, цього тижневий раціон щоденний, це 130 гривень, або по актуальному курсу 2 євро 88 євроцентів, або 3 американських долара і 15 центів. Отож, як бачите, це зовсім недорого, дехто набагато більше витрачає, зайшовши 1 раз в якесь кафе, але це суто ціна за продукт, саме ціна от самих продуктів. Тобто ви розумієте, що якщо треба почистити, допустимо, овочі чи фрукти після очистки, вони менше заважують, звичайно ж. Ну і, звичайно, що це не врахована ціна, яку я витрачаю час, щоб доставити її, щоб приготувати, а також кошти на електрику, на газ, на воду, щоб помити посуду, приготувати їжу, це все сюди не враховано. Оця ціна, що я сказав, 130 гривень, це суто закупка от в магазині, чи на базарі, чи де я там купую, орієнтовно приблизно 130 гривень. Тобто 2450 кілокалорій, ще раз вам скажу, 30% білок, 37% жир і, відповідно, 33% вуглеводи. Так, все, по харчуванню розказав. Говоримо далі. Такий цікавий факт, можливо, ви цього не знали, хочу з вами поділитися. Є такий прикольний термін, папуга не замовкає, друзі, перепрошую. Я нічого не можу з цим зробити, я не можу його закрити ніяк. Чому він так розговорився, навіть не знаю. Джако, до речі, порода Джако – це самий говірливий папуга. Він, до речі, знаєте, коли він народився? З 1989 року цей папуга живе в нашій сім'ї, говорить різними голосами моїх покійних батька, мами, моєї бабусі, деколи говорить голосом мого брата, моєї тьоті, які зараз живуть за кордоном в Португалії, він нашими голосами імітує оці всі голоса, це фактично член сім'ї. Тому, друзі, папуга, я не можу нічого зробити, чесно, не можу. От він собі хоче, і ніяк його не заставити замовити. Ніяк це не зробити. Чим би його там не накривати, хоче він собі говорити, і буде говорити, свистіти, видавати різні звуки, нічого я це не можу зробити. Тому ще раз прошу вибачення за свого папугу Джако. Так, отож, на чому зупинилися? Є такий прикольний термін, який називається єбалдізм. Єбалдізм. І знаєте, прикольне таке слово, майже матюк, можна сказати.
Але, хочу, цікавинка, знов хочу з вами поділитися. Це означає, що відсутність меланоцитів в деяких частинках волосся, клітин, які виробляють пігмент. Тому в людини можуть бути різні волосяні локони, і навіть частина волоска може бути одного кольору, а частина другого. І оце все називається єбалдізм по-другому. Прикольно, будете також знати про це. Так, про що я хочу вам ще розказати? От буквально на тому тижні був конкурс Містер Олімпія 2024. Саме головний конкурс у світі по бодібілдингу та фітнесу. У відкритій категорії перше місце зайняв Самсон Дауда. А у категорії Classic Physique перше місце зайняв уже Кріс Бамстед. Вже там я збився, в який раз він зайняв перше місце. Я дивився там невеличкі відео в інстаграмі про цей конкурс. І дійсно, на мою думку, з першого погляду, що я бачив ці відео, я підтримую суддів. Дійсно, Самсон Дауда, мені здалось так на перший погляд, а потім буду більш детальніше це все дивитися, повний запис. Але Самсон Дауда, дійсно, і Кріс Бамстед, вони дійсно, мені здається, були найкращі в своїх категоріях. Тому вітаю Самсона Дауда і Кріса Бамстеда з першими місцями, що вони стали Містер Олімпія 2024. Так. Голос, друзі, ще повністю не відновився, але я маю надію, що дуже скоро він відновиться. Так, відповідаю на запитання своїх підписників. Отож, в мене було трошки раніше таке відео про досліди на мишках, де я розказував, що, мовляв, є такий експеримент, що після стероїдних курсів ці мишки зберігали збільшену кількість м'язевих ядер. І якби дослідники зробили висновок, що бувший хімік все одно буде мати більші м'язи, навіть без фармакології, потім, коли він їх відмінить. І тому, якби бувший хімік, всі роблять такий висновок, що бувший хімік не може вважатися натуралом, навіть через багато років після того, як припинив вживати хімію. Отож, я записав відео по цій темі, де я говорив про все це, обговорював це все. Я дивувався, як мишок могли заставити виконувати силову роботу, адже ви самі розумієте, що великі м'язи – це великі міофібрили, це силова робота. Як мишок можна заставити виконувати якусь силову роботу, я не знаю, їх можна заставити хіба що бігати чи плавати, але це робота на витривалість, це не міофібрили, і це не є силова робота. Можливо, м'язові ядра також якось там збільшуються, не знаю. Але давайте поговоримо далі на цю тему. Отож, один з моїх підписників, такий досить цікавий, дуже часто пише мені коментарі. Я спілкуюся з ним в коментарях. Перепрошую, друзі, голос трошки сідає. І він там писав мені досить такі цікаві коментарі. Отже, що він написав в коментарях, давайте обговоримо це все. Це досить цікаво. Він задав штучному інтелекту таке запитання от по цій темі. І що ж відповів штучний інтелект? Він відповів, що після прийому анаболічних стероїдів спостерігаються, я читаю з екрана, після прийому анаболічних стероїдів спостерігаються різні зміни як в міофібрилах, так і в м'язових ядрах. Тобто міофібрили після відміни стероїдів зменшується синтез білка, що може призвести до втрати м'язової маси. Це означає, що кількість і розмір міофібрил можуть зменшитися, що призводить до зниження м'язової сили і об'єму. Цей процес відомий як атрофія м'язів. Друзі, цілком з цим погоджуюся. Це дійсно так і відбувається. Іде атрофія м'язів після відміни анаболічних стероїдів. Зокрема, зменшується кількість і розмір міофібрил. А от по м'язових ядрах, що відповів штучний інтелект, зазвичай кількість м'язових ядер збільшена через сателітні клітини під впливом стероїдів. Не зменшується після припинення їхнього вживання. М'язові ядра залишаються в м'язових клітинах навіть після атрофії, що може полегшити відновлення м'язової маси в майбутньому, якщо буде поновлено тренування.
Отже, після відміни стероїдів в основному зменшуються міофібрили, що призводить до втрати м'язової маси, тоді як м'язові ядра, як правило, залишаються і не руйнуються. Отак от сказав нам штучний інтелект. Так, зараз я відповім на це запитання. Що далі ще він сказав? Що по зростанню м'язових ядер, що до зростання з м'язових ядер також причетні проліферація сателітних клітин, тобто стовбурових клітин м'язів, які згодом можуть зливатися м'язовими волокнами, збільшуючи кількість ядер. Це важливо, перепрошую, напевно, дружина або мала прийшла з коледжа, собаки гавкають, зустрічають їх. Бачите, друзі, перепрошую. Інших умов для запису відео в мене наразі немає. Отже, на чому ми зупинилися? Сателітні клітини, які згодом зможуть зливатися з м'язовими клітинами, збільшуючи кількість ядер. Це важливо, оскільки збільшення кількості м'язових ядер дозволяє ефективніше керувати процесами синтезу білка, що в свою чергу сприяє подальшому росту м'язів. Так, що я можу сказати? Це я прокоментую зараз. Це припущення, і воно нам абсолютно нічого не дає. Яка різниця, що призведе до збільшення кількості ядер? Сателітні клітини, анаболічні стероїди чи посилені тренування, допустимо, як в натурала, це абсолютно ні на що не впливає. Впливають і сателітні ядра, то й впливають. Все одно ми дивимося на кінечний результат. Тому це все припущення, і воно абсолютно нічого нам не дає. Як я і сказав, це таку відповідь дав штучний інтелект, але він, звичайно ж, може і помилятися, бо вчиться на знаннях, так би мовити, на знаннях інших людей. Отож, відповідаю по м'язових ядрах і тому, що вони залишаються після відміни курсу анаболічних стероїдів. Що я можу сказати? Так само збільшуються м'язові ядра і в натурала. Тобто натурал тренується, хімію не вживає, в нього так само збільшуються м'язові ядра. Інакше би не і збільшуються міофібрили, якщо він виконує силову роботу. Інакше би не було збільшення м'язів. Але хімік, додатково вживаючи анаболічні стероїди, набагато підвищує більше цю планку. В нього збільшується кількість до силових тренувань, додається оцей вищий рівень гормонів, зокрема тестостерону. І дійсно це сприяє тому, що збільшується кількість м'язових ядер і кількість і збільшення міофібрили. Все це призводить до більшого збільшення м'язів. Але, друзі, я ще не бачив, знову ж таки скажу, ні одного хіміка, який би дійшовши до своїх генетичних максимумів на стероїдах, а потім відмінивши їх, і через деякий час, знову не вживаючи стероїди, а просто тренуючись, повернув хімічну силу і масу, яка була в нього на стероїдах, але вже натурально. Я не знаю ні на одного такого прикладу, чесно вам скажу. Якщо хімік дійшов до генетичних стероїдних максимумів своїх, тобто на стероїдах дійшов до своїх максимумів, а потім почав тренуватися і відновився назад до цих всіх максимумів стероїдних, але вже без стероїдів, я ще, друзі, не бачив ні одного хіміка такого. Якщо ви знаєте такого, напишіть в коментарях, я подивлюся і ми обговоримо далі цю тему. І тому я вважаю, що навіть, дивіться, так само і натурал, займаючись, збільшує кількість ядер. Якщо перестає тренуватися, потім він починає тренуватися і відновлюється швидше, звичайно, відновлюється, чим людина, яка ніколи не тренувалася. Це і є так звана м'язова пам'ять. Але, добре, дивіться, я так вам проведу аналогію, що ж до бувших хіміків. То щоб вам було більш зрозуміліше, я хочу провести аналогію з жировими клітинами. Адже ви знаєте, що вчені стверджують, що кількість жирових клітин в нашому тілі завжди, якщо ви вже набрали якусь надлишкову вагу, збільшили кількість жиру, збільшили кількість жирових клітин, потім, навіть якщо ви худнете, ці жирові клітини ніде не щезають, вони просто не наповнені жиром, але ці клітини залишаються в організмі. І, відповідно, це ж зовсім не значить, що потім, як я, наприклад, схуд,
в мене жир зійшов жир ще з жирових клітин, але жирові клітини, допустимо, залишилися, так? А потім, як я починаю їсти трошки більше, наприклад, і ці жирові клітини знову відразу наповнюються жиром. Ну, але вони будуть наповнюватися рівно настільки, наскільки я збільшив свою цю надлишкову калорійність. Тобто, допустимо, я на 10% в мене надлишкової калорійності, і на 10% вони трошки більше там наповняться жиром і так далі. Розумієте? Це дійсно, це так по логіці, це так і є, але я вам проводжу паралель, аналогію також з м'язовими ядрами. Зрозумійте, що, наприклад, якщо я виконував силову роботу, допустимо, от на хімії, я беру умовні цифри, допустимо, на хімії я жав штангу, наприклад, 200 кг. Так? От я жав на хімії 200 кг. Відповідно, в мене кількість м'язових ядер відповідає кількості оцих, що я жав 200 кг. Так? Але я, допустимо, от бувший хімік, зліз стероїдних курсів, наприклад, пройшло 5 років. І силовий показник у нього, він не може вже жати. Ну, ви логічно подумайте, як він може жати 200 кг в тій самій техніці, при тих всіх самих умовах і так далі, на ту саму кількість разів 200 кг. Ну, допустимо, силовий показник у нього буде, не знаю, наприклад, 120 кг. Так, от приблизно такі 130, добре, візьмемо 150. Якщо натурал дуже захоче, він також може вижити цю вагу. Також може працювати з такими вагами 120, 130, 150 кг і так далі. І рівень наповнення оцих, так, м'язові ядра в нього залишилися, але рівень наповнення цих м'язових ядер, рівень наповнення міофібрилами м'яза і так далі, він все одно залишиться на рівні цієї силової роботи 120, 130, 150 кг, чи скільки він там жме. Тобто, наповнення м'язів міофібрилами не буде якби таке саме, як було, коли він жав 200 кг допустимо, при тій самій калорійності і так далі. Розумієте, яка сприяла набору цієї м'язової маси. Цього всього не буде. Він все одно буде, цей рівень буде відповідати, допустимо, жме він 150 кг. І буде він вже відповідати 150 кг. Ніяк, жмучи 150 кг, в нього не буде така м'язова маса, як він працював з вагою 200 кг. Знову ж таки, зверну увагу про тих всіх самих умовах. Тобто, рівень калорійності, рівень фізичного навантаження і так далі. Кількості повторює, мається на увазі кількість повторює, я хотів сказати, і так далі. Тобто це все буде відповідати рівню його силової роботи. А рівню його силової роботи буде відповідати його власному гормональному рівню, який є на даний момент. Плюс, звичайно, це все зав'язано на генетику. Розумієте, треба рівняти одну людину, а не різних людей. Тобто конкретно одну людину. На хімії без, тому що генетика грає дуже важливу роль. Тому, не дивлячись навіть на те, що в організмі бувшого хіміка буде більше ядер м'язевих, все одно рівень його м'язевої маси не буде відповідати тому рівню, який був на стероїдах. Я вважаю так. Це моя думка. Чесно кажучи, я не бачив ще ні одного хіміка, який, до прикладу, мав біцепс на хімії 50 см, так? Потім зліз з хімії, там і через 10 років не вживаючи хімію, тренуючись, також мав 50 см. Мається на увазі в такій самій якості і так далі, сухості і так далі. Я не бачив ні одного такого. Чесно, ні одного. Можливо, якщо він якийсь там дуже жирний, там величезна жиробілдер, можливо, він і може мати 50 см далі, але це зовсім не та якість тіла, зрозумійте, друзі. Я не бачив ще, чесно, ні одної людини, яка би виглядала після відміни стероїдів і через день, не вживаючи ці стероїди, тренуючись і знову так виглядати, як на стероїдах. Ні одного. Тому друзі, я не погоджуюся. Я вважаю, що навіть після відміни стероїдів, через певний час, людина, яка не вживає далі ніяких стероїдів, вона не буде виглядати краще, ніж натурал, який, допустимо,
більше буде мати м'язів, чим натурал, який ніколи цього не вживав, але в них однакові з натуралом силові показники. Ну, знову ж таки, це все зав'язано на генетику, на калорійність, на тренування, якість тіла, відсоток жиру, це все треба брати до уваги. Розумієте? Тому, друзі, я не погоджуюся. Я вважаю, що так, є бувші хіміки. Якщо ви дуже довго не вживаєте стероїди, навіть не дивлячись на те, що, як вчені вважають, у вас там буде більша кількість м'язевих ядер, все одно наповненість м'язів буде міофібрилами і всім остальним буде наповнена саме вашим актуальним гормональним рівнем, вашим актуальним рівнем тестостерону, а ніяк не інакше. А не тим, що у вас там був колись, Бог знає коли, там 10 років тому на стероїдних курсах. Ні, ця величина м'яза буде відповідати актуальному рівню вашого власного натурального тестостерону. І ніяк не більше. Так, друзі. Здається, я відповів на це запитання. До речі, підписник ще там написав, що його результат по м'язах його не дуже задовільняє, який він має. Він би хотів спробувати стероїди. Ну, друзі, що я можу сказати? Я не рекомендую. Я сам пройшов через це. Якщо ви не плануєте стати містером Олімпія там, чи вигравати якісь змагання по бодібілдингу, я не рекомендую вам використовувати ніякі стероїди, не втручатися в гормональну систему, тому що все одно потім буде сильний відкат, ви все одно потім повернетеся на попередні показники, і вам буде важко відновитися, вам буде важко втриматися, щоб не присісти на вічний курс. І треба мати дуже велику силу волі, тому що в більшості випадків, ну наскільки я знаю, от бувші хіміки такі, вони або взагалі закидують тренування, взагалі перестають тренуватися, або тренуються тільки на хімії, ну або змушені просто відмовитися від своїх амбіцій. І для чого тоді це все потрібно було, друзі? Для чого? Якщо ви не плануєте стати чемпіоном в цих видах спорту, бодібілдинг, фітнес, ну ніякі стероїди вам не потрібні. Не втручайтеся в гормональну систему, не втручайтеся, займайтеся натурально, і все буде окей з вашим здоров'ям, все буде добре. Все, друзі. Так, довго наговорив, уже 35 хвилин, але я буває ще й довше говорю. От бачите, дружина прийшла, трошки заспокоїла там попугу, і він вже там чи дочка з коледжу, навіть не знаю, хто зараз прийшов, дружина, напевно. І попуга вже трохи заспокоївся. Ну, що зробиш? Ну, друзі, перепрошую, попуга, я нічого не можу з цим зробити. Так, відповідаю далі на запитання підписників. Так, запитали мене таке. А чи немає катаболізму, коли ви їсте один раз в день? Як я, наприклад, я раз в день їм, і чи немає в мене катаболізму, і якщо є, то як цьому запобігти? Я вже багато разів на такі відповідав, ну так, в розмовах між людьми. Ну, відповім на Ютубі ще на таке запитання. Назар, підписник мій, дуже гарний мій підписник, ставить мені лайки, коментує щось. Назар, дякую тобі, вдячний тобі за це, за підтримку каналу. Отже, він відповів, запитав, чи нема катаболізму, і якщо є, як цьому запобігти. Що хочу сказати? Я їм один раз в день, і це мій енергетичний баланс. Ну, наразі я зараз маніпулюю трошки, в мене може бути трошки більше, трошки менше. І кожен тиждень в мене читміли, я експериментую зараз з цим зі збільшеною калорійністю. І так, я їм один раз в день перед сном, і ніякого катаболізму я не відчуваю. Це все зав'язано на мою калорійність. Тобто, якщо я в своєму енергетичному балансі, або навіть трошки більше свого енергетичного балансу, звичайно, що ніякого катаболізму в мене не буде. Ні вдень, ніколи. Я просто взагалі цілий день не витрачаю час, щоб їсти, щоб готувати їжу, щоб мити посуду, чистити зуби після тої їжі. Я раз в день поїв, пішов, ліг спати і все. Дуже гарно заснув після цієї їжі. Гормони щастя, інсулін, я гарно заснув. На наступний день я встав, сповнений енергії, починаю займатися, якась активність. Потім їду в зал в обід, після обіду, тренуюся, персональні тренування, до обіду онлайн в мене. Ввечері я
Приходжу додому, також пишу якісь програми, щось онлайн трошки працюю, починаю готувати їжу. Навпаки, я стараюся змістити ближче до вечора своє тренування. Здавалося б, у мене мав би бути більше катаболізм, але, як вам сказати, по якості тіла і по вазі, по показах ваги я не спостерігаю цього. Якість тіла в мене незмінна, я вагу тіла та якість тіла контролюю рівнем вхідних калорій. От наразі базова калорійність 2450 кілокалорій, 30% білок, і я від цього відштовхуюся. А під вечір я навпаки стаю дуже-дуже таким енергійним. В мене, можливо, так, голоду наразі я такого, як голоду, не відчуваю на цій калорійності, але якби... Я знаю, що, можливо, десь на підсвідомості є цей рівень голоду. Можливо, я до вечора в мене, я знаю, що я буду йти зараз готувати, потім буду їсти щось смачне, я буду кайфувати, тому що якщо ви в своєму енергетичному балансі, ви від любої їжі кайфуєте, отримуєте від цього задоволення. До вечора в мене, навіть ближче до вечора, збільшується кількість адреналінових гормонів, які заставляють мене, навіть я такий більш енергійніший, навіть краще думати стаю. Більш такий в мене, напевно, організм відправляє на пошуки їжі, самі розумієте. Більше енергії і ніякого катаболізму в мене немає. Тому, друзі, саме основне визначити вашу базову калорійність і вже від неї відштовхуватися. Але якщо ви хочете схуднути, і навіть якщо ви будете їсти менше, один раз в день, допустимо, якщо я буду їсти 2000 кілокалорій, звичайно ж, якщо моя ціль буде схуднути, я зменшу кількість кілокалорій, звичайно, що в мене може бути якийсь катаболізм, але без цього, ніде не дінетеся, друзі. Якщо ви хочете схуднути, по-любому буде катаболізм. Питання, в чому він буде? Чи в жирі, чи в м'язах? Щоб він був в жирі, переважно в жирі, а не переважно в м'язах, вам потрібно ходити в зал і займатися, робити силову роботу, щоб організм побачив, що м'язи вам потрібні, щоб він на енергію старався забирати оцей жир, надлишок жиру, що у вас є, а не ті м'язи, що у вас є, щоб ви не були худим і жирним. Самі розумієте, друзі. Отож, сподіваюся, відповів на це запитання. Відповідаю ще на одне. Здається, це також Назар задав його. Отже, він мене запитав: Владе, скажіть, будь ласка, чи здаєте ви аналізи на гормони, які у вас показники були останнього разу? Дуже цікаво. Я вже багато разів обговорював цю тему. Я раз мене запитують далі буду відповідати на це. Ніяких аналізів я не здаю. Я вважаю аналізи абсолютно беззмістовними, саме для такої людини, як я. Тобто для будь-якої людини, яка провадить здоровий спосіб життя, я вважаю аналізи абсолютно беззмістовними. Цими аналізами вас піднавантажують, так би мовити, оці лікарі, до яких ви ходите на обслідування. Можливо, вони мають якісь договори з лабораторіями, де здаються ці аналізи, а також різні продвинуті, так би мовити, онлайн-тренери, які там вважають себе дуже сильними експертами в цих аналізах. Вони направляють вас на якісь аналізи, в якісь лабораторії, а потім якийсь там лікар досліджує ці всі аналізи, трактує вам ці аналізи. Можливо, там ніякого лікаря немає, просто набивають собі ціну. Насправді це вони трактують самі ці аналізи. Отже, набивають собі таку вагу, що вони такі спеці, онлайн-тренери. І якось так, друзі. Тому я далі продовжу про аналізи, про людей, які провадять здоровий спосіб життя. Я вважаю їх абсолютно беззмістовними. Тому, що саме основне, це контроль вашої калорійності, ваша базова калорійність, включно з правильним БЖВ, без надлишкового натрію, дотримання водного балансу, щоб ви пили достатньо ваги, достатньо води, і якщо ви активно рухаєтеся, плюс робите кардіо, помірні силові заняття, не такі, щоб ви там дуже аж так сильно виснажувалися. Звичайно, має бути трошки важке заняття, щоб спровокувати викид тестостерону, потім як ви будете відпочивати. Це омолоджуючих різних гормонів, в тому числі і гормону росту, коли ви тренуєтеся. Але знову ж таки, якщо це не дуже аж сильні такі заняття, ви просто будете гарно почуватися. І які аналізи? Для чого ці аналізи взагалі потрібні? Я орієнтуюсь на вагу тіла, якість тіла, візуальний відсоток
жиру в організмі, самопочуття, ранкову ерекцію, якщо це все в мене присутнє, ну для чого? Для чого мені ці всі аналізи? Ну для чого? Щоб потратити даром час і гроші? Ну, позитивний настрій в мене. Ну, я вважаю це беззмістовним. І так, я здавав декілька разів аналізи після відміни стероїдів. Там в мене був нульовий показник по тестостерону. Я здавав також, мені спонсорували здачу аналізів під час ковіду. Я здавав загальний пакет аналізів, в мене було все окей, розумієте? Все окей по аналізах, все в межах норми, всі показники по крові, там, по нирках, по печінці, все в мене було в межах норми. Тому я вважаю, що якщо ви провадите здоровий спосіб життя, аналізи вам не потрібні. І навіть якщо у вас є якісь проблеми зі здоров'ям, і ви вирішили провадити здоровий спосіб життя, а саме дотримуватися калорійності, забрати лишній натрій з раціону, пити достатньо ваги, пити достатньо води, ходити в зал, займатися силовим навантаженням, робити кардіо, помірні силові заняття. Ну, ви можете, звичайно, здати якісь аналізи, якщо вас це так дуже цікавить, але повірте, якщо ви почнете провадити здоровий спосіб життя, ці всі аналізи вам будуть просто потім в наступному, ви побачите, що ви змінюєтесь на краще. І я вважаю, ну, якщо вас так дуже цікавить, не маєте де потратити гроші, можете піти здати, але я вважаю, що це не потрібно робити. Ну, можете це і не робити. Просто собі провадьте далі цей здоровий спосіб життя, і ви будете змінюватись тільки на краще. І ніякі аналізи вам не потрібні будуть. Аналізи, ще раз скажу, це все потрібно здавати, до прикладу, людям, які не можуть рухатися, які завжди в одному стані знаходяться. Тому що якщо ви здасте, до прикладу, зараз аналіз, потім підете, здасте там через деякий час, через 2 години у вас будуть зовсім інші показники, щось там з'їли, випали, зробили якусь силову роботу, там інші силові показники пішли, там позаймали сексом, здали через пару годин знову аналіз, ще якісь там інші показники будуть. Ну, тобто це актуально для людей, які лежачі, не можуть рухатися і все. Так, дійсно, їм це тоді актуально. Можливо, їм потрібно буде колоти, допустимо, це той самий тестостерон. Але знову ж таки, можливо, додатково треба ці всі аналізи робити різним хімікам, або тим, хто на вічному курсі, або на ГЗТ, щоб контролювати рівень цих всіх гормонів, естрогенів, тестостерону, щоб був цей весь баланс, якісь там додаткові препарати вживати, щоб якби контролювати цей баланс. Можливо, для таких людей актуально, але повірте, для людини, яка не вживає ніяких додаткових гормонів штучних, яка живе на своїх власних гормонах, провадить здоровий спосіб життя, аналізи не потрібні. Моя думка така, можете погоджуватись, можете ні. Пишіть в коментарях, будемо далі це обговорювати. Отож, друзі, все, завершуємо. Був радий з вами спілкуватися. Це все заряджає мене енергією. Якщо вас зацікавило, підписуйтесь, ставте вподобайк, пишіть якийсь коментар. Також, якщо вас цікавлять програми харчування, програми тренування, самі тренування, онлайн, офлайн. Чекаю на вас, пишіть в месенджерах, всі посилання будуть в описі до цього відео. Ну і до зустрічі в нових відео. І пам'ятайте, друзі, мені 53 роки, ніякого старіння, ви можете так само. До зустрічі!